Я дізнався, що дебілоїди, що вони такі дурні. Ті, хто народилися і виросли на Боярышнике, вони не можуть нас захопити. В даному будинку проживав Кирило Стримоусов. За цими всіми стихами, пам'ятниками, Леніну, Пушкіну, потім приходить русський танк. Вимагали співати пісні, які їм подобаються, господа офіцери та інші. Повернувся через 54 доби. Крики, вони не прекращались. Ми зараз почувствовали, що таке воля і свобода. Ви не уявляєте, як ми чекали. Точно Україна, я говорю, да. Скажіть поляницям і поляницям. Бо нас, браття українці, об'єднала доля. Для це була несподіванка. Але вони пішли руським кораблем. В підвалі той в підвалі. Головне, що живі, здорові, да. Не маємо води і досі немає. Не маємо централізованого опалення. Але нема тут кота. І тому ми такі щасливі. Чому Росія програє? Тому що вона зв'язалася з Україною. Потім треба не забути тут сфоткатись. Товариство, ми заїхали в Херсон. Приїхали в Чорнобаївку. Доволі хороша дорога на в'їзді в Херсон. Дякуємо, що не все. Маршрутки ходять, це взагалі прикол. Росія здесь навсегда. Навсегда Росія здесь! Як відбувалося тут деокупація? Ви безпосередньо брали участь в цих подіях? Вішали перший прапор в Станіславі тут? Да, ну ми совместно йшли з 28-ю бригадою, як так правильно сказати, зайшли в Станіслав, Олександровка, Станіслав. Я повішав у себе вдома прапор наш український. Сняв прапор, той, який не повинен там був висіти, то що окупована територія, то російський прапор, то не наш. А повішали наш, красивий. Як вас люди зустрічали? Сльози на глазах. Обнімали, цілували цвітами, дітки маленькі. Как-то, знаєте, сусіди взагалі, сусіди зустрічали слізами. Я не чекав, що так буде. Ну, мені самому сльози були на глазах, от так чесно скажу. Труд був дуже тяжкий, да. Всі робимо одну роботу. Друзей дуже багато стало. І совместно всі друг другу допомагали. От, спасибо за це все. І коли теж я ось тут чіпляв прапор, він до сих пор висить, до сих пор наш прапор, який ми повішали з 28-ї бригади, що аж приємно, коли люди, чувство таке, знаєте як, радісно, що повернулись додому, тим більше ми херсонські, Херсон завжди був Україна, ніколи ніхто не підтримував, жили ми тут, завжди все добре у нас було, і отлично, ніхто. На прапорі щось написано? Так, да, на прапорі написано люди, які були з нами, які приймали участь. Ну і я свій оставив теж, у мене позивний старий, я теж там його оставив, розписався, ага. Мені приємно було. Яка ваша особиста історія? Ви казали, що ви були частиною Беркуту, та серед Беркуту насправді частина була тих, хто втік в Крим і в Росію. Чесно сказати, ті люди, які, я вважаю, перейшли на сторону окупантів, я не буду їх судити, то чого, то що Бог їм суддя. Ну, люди повинні самі як-то определятися. Ну, я вважаю так, якщо ти живеш у себе вдома, ти повинен жити. Родина не должна меняться. Ну, это моє мнение, чего. Угу. То, що вона должна так бути. Якщо ти живеш в Україні, ти живи в Україні. Розкажіть цей момент, коли ви сюди зайшли на площу. Ну, чесно сказати, коли ми зайшли на площу, люди навіть не удивлялися. Вони не поняли, що случилося. Вони ще у нас спрашували: ви точно Україна? Я говорю, да, солдати, да. Скажіть поляницям, і поляницям. Все, тоді можна флаг чіпляти. От ми флаг його почіпили. Наші воєнні ЗСУ піднімають флаг. ЗСУ. Флаг України піднімається в Білому домі.
ви ж заходили через середину, да? Ви не боялися, що там ззаді заміновано? А ми ні, ми по лестнице піднялися на четвертий этаж по лестнице, і от флаг повісили. І говорю, радісно, люди зустрічали, взагалі класно. Говорю, ну, спасибо всім, говорю, людям. Люди просто обнімали, цілували. Вони довольні, що я говорю, я рад, що, ну, що більша частина людей в Херсоні, вони на самом деле Україна. Будемо говорити так. Извиняюсь, що матюкнувся. Да, це, ну, добре. Да. Це емоції. Тут вже графіті з Залужним. Да, да, да. Та вже з'являється все більше і більше символів наших. Конечно, люди вже починають розуміти, люди вже підтримують. Наоборот, це найбільше, ну і чесно, радость — это когда ты у себя дома и ты живешь, радуйся. Военнослужащих надо их тоже целовать, обнимать. Украина никогда так не знала, что вот именно вот так мы примем этот даже удар. Но мы его приняли. Вот они думали, сейчас Украину захватят. Да нет. Тем более нам помогает и воздух, и земля, и деревья. Нам все, люди молятся за нас. Это самое главное. Вас хтось англійською запитував перші дні, так? Так, перші. Ну просто, що я англійську знаю, і що перший раз там CNN Live, там Sky News, українські мас-медіа чомусь не пускали, а іноземці приїхали, і там, speak English, я там дав інтерв'ю, і хтось натовпі там вже, хто розуміє, як собака розуміє, сказати не можу, о, це ти гарно сказав, іноземці, цьому ж журналісту сподобалось. Finally liberated that we are free, because now we have no electricity in the city, no water, no central supply heating, no mobile connection, no internet connection, but we have no Russians. And I'm extremely happy of that. We can survive anything, but we are free. Слово «к***» англійською перекладається «f*** Russians», але жодних «f*** не можна, довелось сказати просто «Russians». Тому фраза на той час звучало воно так: не маємо електрики, не маємо води і досі немає, не маємо централізованого опалення, не мали мобільного зв'язку, але нема тут к***. І тому ми такі щасливі, тому в перші дні тут же ж святкування були, просто люди виходили, дізнавалися. Це, власне, ця фраза і стала відомою. Там к***. Ви щось зреагували, щось почали розповідати, що я чи то американський шпигун, чи голова спецназу з Києва. We are finally liberated, that we are free. Нас наконец-то освободили. Ми свободні. Чому на англійському? Очень странно. Возникает вопрос, он рядовой житель Херсона или просто рядовой? Як почалось повномасштабне вторгнення для вас? Як я казав, що скоріше за все вторгнення не буде, але якщо воно все ж таки трапиться, якщо вони почнуть вторгнення, то вони програють. Я був певен, що вторгнення не буде, що це чергові лякалки, знову почнуть щось пересувати свої війська. Вони все ж таки пішли на вторгнення, і вони програють. Крок за кроком їх виштовхують. Північ Харківської області, північ Херсонської області. Зараз, як ви бачите, звільнене. Стосовно мого досвіду, саме часів окупації, я приймав участь у мітингах. Фактично мітинги в якийсь момент закінчилися, бо люди зрозуміли, що протистояти далі неможливо. Та. Який був опір потім? Потім розмальовували місто. Щось... Багато стрічок. Стрічки, жовтих. Так, написи проукраїнські. Щось вже зробили за часів деокупації, але багато було і зроблено і за часів окупації. Чи вам доводилось спілкуватися з росіянами? Я намагався уникати цього. Ці такі мерзоти вешталися, але все одно є більш людні місця, і ти знаєш, як, куди піти, як, щоб їх уникнути. Їх, ну, спілкувалися інші люди, в мене вони відразу викликали, я намагався їх уникати. Більше їх чомусь цікавили гаражі. Гаражі вони просто заїздили в кооператив, виривали там цим тягачем всі ворота, виносили все. Вони шукали машини цивільних, напевно? Мені здається, вони шукали зброю. Зброю. Зброю, ну, мабуть, і машини теж. По квартирах машини. В нашому домі вони ходили, але якось непевно. Просто йшли, стукали до всіх в двері. Я був вдома, сидів, думаю,
Ну хто це може вломитись? Ось будуть виламувати. Тоді вийду, скажу, ой, та ви знаєте, я там спав, не почув, тири-пири. А так вони просто постучали, я не відкрив, вони пішли. Вони намагалися відстежувати тих, хто був на мітингах? Звичайно, їх цікавили більш за все три категорії людей. Це проукраїнські активісти, тобто ті, хто були в мітингах, тих, хто їх влаштовували, організовували. Друга категорія – це ті, хто пов'язані якимсь чином з українською армією. Тобто це можуть бути просто члени сім'ї, це можуть бути люди, які отримали зброю, ті, хто колись служив. Угу. І третя категорія – просто багаті люди, бо їх можна розвести, пограбувати. Доволі часто на деокупованих територіях, коли ми починаємо спілкуватися з людьми, зараз всі говорять українською, хоча до повномасштабного вторгнення доволі багато людей говорили в першу чергу російською. Ви особисто, яка у вас ваша історія? Російську я ще пам'ятаю, ще її розумію. Але намагаюся зараз більше українською. А чому так відбувається? І чому це важливо, як ви гадаєте? Ну, відбувається це тому, що на к***і всі тут надивилися. 8 місяців це було тут. І ну, дуже величезна прірва. От, ті люди, деяких я знав, то вони там ну, завжди за ОПЗЖ голосував. Завжди він оце «руський мір». Як почалась війна, це перші дні. Навіть їхні, вони боялися. Вони боялися відверто казати, що от вони ну нарешті ж оце прийшли, ми ж тут 8 років чекали і так далі. Бо вони відчували цей настрій. Вони відчували, що вони в меншості, що до них дуже вороже ставилось. Питаю, ну там, а ви раді, що ось ваші? Ні, не раді. Я не хотів, щоб так воно було. Тобто вони хотіли за якісь дружні відносини, а не щоб припили сюди зі зброєю. І навіть він потім почав казати, що, мовляв, наші обстрілюють, що наші – це українські війська. Тобто вже навіть за часів окупації почалися певні зміни. Ну, а зараз із звільненням, то, звичайно, ми вийшли з-під пілля. І... О, референдум, може це вас цікавить. Це взагалі історія неймовірна. Він же ж 5 днів проводився, вони поставили свої будки на ринку, на ну, найцентральніша частина ринку. Якісь там голосували, треба визнати. І 80% старі баби, 15% чоловіки, ну так, наближеного віку теж до старого, і 5% маргінали. Тобто ось це найголовніші категорії, все одно їх було небагато. І в результаті... Ну, в результаті, так... ви ж знаєте, 146% підтримали, вступ, все. Але навіть побачити казав. Результати, скільки людей в Херсоні проголосувало, ж неможливо. Тобто там є лише відсотки, але немає кількісного показника насправді. Та, здається, є. Я дивився на якесь відео, його, може, зараз буде важко відновити. Здається, це оцей же ж їх пропагандистський канал ВТВ+, саме херсонський, захопили, він працював на них. Пораховано за їх даними на... Херсонській Народній Республіці там 12% бюлетенів пораховано, це складає 660 голосів. Тобто 100% – це 6 тисяч. 6 тисяч, де до війни в нас в області мешкало 1 200 000. Тобто вони самі здали, що дуже мало людей до них прийшло. Були часи, коли не було в нас інтернету, не було, доводилось їх дурнувату пропаганду дивитись. І там інколи, якщо уважно дивитись, там такі цікаві речі, можна інколи почути правду. От інколи вона там промайне. В наш район навіть ніхто з тих, хто розносив за голосування, ніхто не приїздив їхати. Тобто весь район величезний, типу, там не було ніякого голосування, і всі тоді, ми тоді домовилися сидіти по домівках, типу, не відкривати, якщо будуть стукати, а вони навіть не ходили по домах. Тобто ціли величезні райони, типу, люди там залишалися, так само, як і ми не виїжджали в центр, не виїжджали в інші частини. Ну, вони гарну картинку зробили. Ну, так, так. Їм це і не треба було, в принципі. Декілька місць вони там провели, типу, зняли і все. Штаб Російської Федерації состоявся. Бої зібрані проходили не тільки на території Херсонської області. А в тих місцях, де людям важче сховатися, вони там могли ходити, типу, були ж ролики, де з автоматами ходять. Так. Ми до цього теж готувалися, але ніхто навіть ну, типу, не прийшов. Референдум вони проводили дуже швидко, в 3 дні вирішили, все, через 3 дні проводимо. І дурнуватий Спірмоусов, наш заступник окупаційної адміністрації, він же ж казав, що коли в них не було намірів проводити, а ми й не будемо проводити цей референдум, навіщо? Все одно ніхто його не сприйме, все одно ніхто в це не повірить. Ну потім щось змінилося, методичка, щось переграли, провели, ну
була ганьба. Де ви працювали, як ви? На ринку, тому постійно чув, які настрої, що відбувається. І взагалі чую гарно, тому так. І спостерігав, і слухав. Дуже багато людей поїхало до України. Ще ось коли можна було, через Васильівку, це був наш популярніший шлях. Потім навіть ті, хто їхали через Крим, все одно потім намагалися їхати в Європу або в Грузію, там і далі в Європу. Все одно виїздили, ну хтось залишався в Катарії, хтось там втрачав документи, але більше все одно намагались їхати далі. Мені здається, небагато людей поїхало, дуже небагато. Тобто, знову ж... Переважно це ті, хто колаборували, так? Колаборанти, ті, хто більш співчуває тому боку. Дійсно, якісь люди, може, просто перелякались. Ми всі боялись, цей маріупольський синдром, це вже надовго, що будуть шалені, жахливі бої. Я знав, що Зараз цим повномасштабним вторгненням я дізнався, що дібілоїди, що вони такі дурні. Я не знав, що такі боягузи. Я не вірив, що за півтори дні вони просто так втечуть і все. Я все ж таки вірив, що вони будуть якусь оборону тримати тут. Ну, півтори дні. 9-го ввечері в мене зникло світло і інтернет, і 11-го в день, вже виявляється, нас звільнили, я все, що бачив, дві машини проїхали з українськими прапорами, так здивував, хлопці, а чи не занадто ви сміливі, а чи не зарано, може трохи почекати. Виявляється, вже можна було, вже вони знали, що місто вже звільнили. Виставляємо флаг України, який... Мене звуть Володимир Дробити, я з першого до останніх днів був окупований в Херсоні, виходив на мітинги наші мірні. Угу. Як ви вийшли на перший мітинг? Як взагалі це все починалося? Ну, взагалі, я вийшов до площі і побачив, що люди збираються. І тому я знав декілька активістів. Вони сказали, котру годину і котрі дні будемо виходити. І в перші дні тут було особливо в неділю, в суботу, до 5 тисяч людей виходили. Багато прапорів, багато було гаслок, співали «Червону калину», «Байрахтар». Єдина соборна Україна! Запануєм ми, браття, у своїй стороні. Гімн України співали, і вони тільки наблюдали за нами. Потім з кожним днем все становилося гірше, почалися арешти, почалися постріли, почалися постріли з шумовими гранатами і сльозоточивим газом. О, біжай! Біжай! І з кожним днем становилося менше людей. Скільки це протривало? Це протривало майже місяць. Домой! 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 Все одно залишалися люди, які намагалися чинити якийсь опір. Чи ви знаєте про такі випадки? Я її називаю «Железну леді». Це Галина Івановна Уманець. Вона має звання Народного Героя України, почесна громадянка нашого міста. Вона навіть в часи окупації, мало того, що вона виходила на мітинг, а от тут у неї був кабінет волонтерського центру. Там було багато матеріалу, багато прапорів і вплоть до коктейлів Молотова. І я їй допомагав вже в час окупації винести хоч щось, спасти. Ну, на жаль, потім її схопили, як вона розказувала, надягли мішок чорний на голову, били, роздягали. Казали, що відрізують груді, питали ім'я активістів. Ну, вона їм відповіла, що я нікого не знаю, і якщо я б навіть знала, я все одно вам нічого не скажу. Сильно побили, кинули у підвал, вона скотилася по лісниці, потеряла свідомство. Їй 70 років. Вони подумали, що вона вже померла, і її викинули. Але вона вижила, пішла у лікарню. Третю вже
добу лежить вдома, а може і в больниці, я не можу з нею зв'язатися. Вона читала вірші Шевченка, співала пісні українські. Так, на мітинги. А отам от стояли розп***ти. Так, і дивилися, і коли їм не подобалось, вони почали стріляти у поверх, там, закидувати гранатами. Так. Чи підходив хтось до них от в моменті, коли вони ще там стояли, а ви тут, з місцевих? Чи хтось, чи був тут умовний антимайдан? Вони боялись, ці щоб робити якийсь антимайдан, бо нас було набагато більше людей. Ми просто її би стерли, скажімо. Перші дні були просто військові. І вони, скажімо, дивились так, включали «Катюшу», щоб перекрикувати нас, і радянські пісні. От так, так було. А потім, напевно, прийшла гвардія. Угу. І стало вже... Яка вже займається безпосередньо цивільним. Так, угу. Да. І з кожним днем становилось все важче, важче і важче. І потім прекратились мітинги, бо коли приходить 5 тисяч або 500 чоловік, це ще більш-менш нормально. А коли залишалось десь 40-50 людей, то вони легко хапали і вивозили в СІЗО. Я старався знімати і фото, і робити відео, бо це історія нашого місця. Два рази мені від малолітніх, які прислуговували їм, прийшлось убігати. Ну, я місцевий, я знав райони, знаю ходи, я щасливо збіжати. А як? Тобто я... вони вас схопили? Чи... Ні, вони підійшли до мене, що ти знімаєш. Я зрозумів, що зараз вони, якщо візьмуть мій телефон, то там дуже багато чого, що мене арештують. Я перший раз я побіг і дворами зміг убігти. А другий раз я вже почав знімати з тролейбуса. Одного разу от, на цій зупинці я знімав біля ЦУМу, я знімав ті, хто в чергах стояли за паспортами російськими. І коли я вийшов, за мною вийшов молодий хлопець і говорить: «А, дядька, так ти знову знімаєш? Тоді тебе вдалося убіжати». Кинув дурня, говорю: «Я нічого не знімаю, просто дивився на час». Сів у тролейбус і поїхав далі. Він сів знову теж за мною в тролейбус. І коли наступна зупинка підходила, він пішов до водія, щоб він не відкривав двері. Але водій відкрив, і я вискочив. І зміг убіжати і сісти на іншу маршрутку. Ну, він не сильно переслідував мені, бо йому років 17-18, і він, напевно, боявся, бо він один був. 2-3 дні, скажімо, нічого не знімав, а потім знову як, отак в тролейбусі, в маршрутці. З того, що вам вдалося відзняти, що там є? Ну, от якісь такі найбільш ключові події, які сталися? Наші мітинги, от, як Галина Іванова співає, читає вірші. І сниться їй, то сильний вам, і уродливий, і багатий, уже касватний. Жонатий, люди добрі, Шевченка до безкінечності можна читати. То, як ми тут перші дні багато людей, то, як ми йшли маршем, зупинили десь біля 10 БТРів. Угу. Бо така маса йшла по вулиці, що вони не могли їхати. Вони стояли, і ми їм кричали: «Фашисти! Фашисти! Фашисти! Будьте ви проти! Будьте ви прокляті!» Ну, один не витримав і став стріляти, але в поверх. Угу. Ну, і ми прийшли до парку Слави, і там черговий мітинг зробили, і все. Йде машина і говорить: «Мітинги, масові мітинги запрещаються. В Херсоні запрещаються масові мітинги, розходітесь». Блокпости. От через мост стояли блокпости на острів, на корабельний район. І перевіряли, як всі тролейбуси, маршрутки, всі машини, як хто їхав на остров і хто їхав з острова. Десь числа 6-7 вони пропали. Їх вже не було. Блокпостів? Так. Mm-hmm. І з кожним днем було все менше і менше машин військових.
вже не так багато було військових. Останній день, це я бачив 9 листопада на базарі декілька військових. А до цього вони скупляли в магазинах, клунки несли з одіжею, на базарах покупали теплі речі. Все. А вже 10-го, я, коли вийшов, я вже нікого не бачив. Ну, 11-го вже ми почали святкувати нашу незалежність. Головне, що ми вільні. І ми можемо спокійно ходити, спокійно спілкуватися і жити так, як ми жили при вільній Україні. Ви завжди говорили українською? Ні. Але у середині окупації я почав степ-бай-степ розмовляти українською мовою. Мій приятель в Америці, з ким я грав у футбол там на турнірі Лобановського, він, Сергій такий, Райко, він сказав, надо спілкуватися українською. Я йому давав слово, що я з того дня обіцяю йому спілкуватися українською. І зараз стараюсь більше і більше спілкуватися українською мовою. Ви чудово говорите. Так. І, ну, і це важливо, напевно, повертати мову свого роду, рідну. Так, так. Щоб як можна більше людей спілкувалися українською мовою і не було у них такої картинки, що тут руський, так, руський мір, як вони говорять, на Росії. Навсігда, як вони написали. Навсігда. Але вони пішли руським кораблем. 24 жовтня, місто Херсон, от був пам'ятник Суворова. Але його забрали разом з унітазами, з умивальниками. Вони 6 жовтня зробили канікули для дітей, безплатно вивозили їх в Анапу, в Крим, на оздоровлення, все. Потім показували відосики, що діти грають, вони щасливі, кушають, немає вибухів, все. А потім вони сказали, що зараз небезпечно в Херсоні, і ми не можемо повернути дітей. Так що, хто бажає з родителів, пусть приїжджають до них. Деякі родителі, звісно, поїхали до своїх дітей, а там, ну, може, не тиждень вони побули там, а потім їм казали, наступна група зараз сюди приїжджає, а ви їжджайте в Росію, там ми дадімо вам, де розміститися, діти будуть щасливі. Фактично вони викрали людей таким чином. Так. Також вони забирали дітей з дитячих будинків. Бо у мене був сусід, який директор дитячого будинку, і він розказував, що кілька дітей вони змогли сховати, але, на жаль, більшість дітей вони забрали і вивезли. І не тільки з його будинків, а з дитсадків, ну, дітей. Бо вони розуміли, якщо забираєш дітей, їх можна що хочеш робити. Зрозуміло. Як ви вважаєте, чому Росія програє? Чому вона програє? А майже всі програють, якщо вони бажають захопити чужу територію. Бо люди захищають свою землю. Особливо, якщо ця територія є суб'єктною. Так же. І як я говорю, ще багато говорив, що ті, хто народилися і виросли на боярышників, вони не можуть нас захопити. Дякую вам дуже. Ми зразу зустріли місцевих зірок. Один із них просто там розлетівся мільйонами переглядів, бо це якраз ті перші дні, коли його знімали під час визволення Херсону. І так несподівано ми знову його зустріли в центрі. Прикольно, що він працює на базарі. От, такий звичайний хлопець. Ну і цей чоловік старший, якого ми зустріли, у нього фантастичні історії про опір. Хоч це фактично опір таких перших тижнів, ті всі відео, кадри, які ми бачили про опір Херсону, це, зокрема, і за його участі. Ці всі зйомки у вас збереглись? Так, мені з першого до останнього дня, вплоть до сьогоднішнього дня, у мене як фото, так і відеоматеріали я маю. Я скидував на флешку,
і старався зберігати. Він нам передав дві флешки. Десь вони отут. На цих флешках, власне, його мітинги, його зйомки цих всіх мітингів. На цій флешці бачиш Нью-Йорк. Він нам теж розказав, що він жив в Нью-Йорку. От, і я думаю, що це дуже класний матеріал, який ми маємо привезти, заархівувати. І взагалі всі, хто має якийсь матеріал з окупації, ми готові у вас його прийняти, заархівувати, для того, щоб ним змогли користуватися інші документалісти, бо ми разом з DocuDays теж робимо такий проєкт, який називається «Архів війни», і ми архівуємо все, що було знято під час бойових дій, так що будемо вдячні за будь-який контент. Ми зараз запишемо інтерв'ю з Артемом. Він фактично внутрішньо переміщений з Луганська з 2014 року, коли почалися там бойові дії, він приїхав в Херсон, працював в театрі Куліша в Херсоні і не пішов на співпрацю з колаборантами в театрі. От, і поспілкуємося, він нам розкаже про свій досвід. Що з театром відбувалося в окупації? В окупації спочатку театр як таковий не потрібен, навіть як приміщення не потрібен був окупантам. Театр запрацював, запрацювали вони ближче до якихось поштовхів про референдум. Це десь вже ближче до другої половини серпня почало ставатися. І перші вистави вони показували як адміністрації, типу як от КПСС, просмотр діяльності, самодіяльності і все таке. Тому вони показували це для адміністрації. Ні одної афіші в місті не було, ніяких квітків не продавали. Я навіть не чув, щоб мешканці приходили і казали, о, була вистава, було гарно. Що ви робили в плані культури? Тобто... Ви ж не лише займалися тут. Ну, в плані культури було, як то кажуть, важкувато щось робити. Потрібно було щось знайти, поїсти. Ну, такого фронту концертного – ні. За окупацію. Але в той самий час там дядя Гриша, та, він же ж їздив з музикою українською до останнього. Так, ми його бачили і підтримували завжди. Скажіть, як у нас справи в Херсоні? Як справи? В Херсоні дуже тяжко. Люди з грошима дуже тяжко, однолічки нема, нічого нема. Але виживаємо і чекаємо. І чекаємо перемоги, чекаємо наших. Не знаю. Слава Україні! Героям слава! Перші пару місяців ми жили на ХБК і якраз от... Все в місті крутилося біля ринків. Центральний ринок, ХБК, Шуменський. Тобто, і так, звичайно, бачили завжди дядю Грішу. Сиділи, можна сказати, тихенько, навіть я на турбіні не займався, а вже ось коли 13 листопада вийшов зіграти гімн на площі, ну, так, для фізичні. Я розумів, що може і не вийде його зіграти, ну, тому що це немного важкувато, коли 9 місяців взагалі не брав інструмент, треба взяти і зіграти. Ну, сил було достатньо. Все вийшло. Так, да, все вийшло гарно. Що ми драття козацького роду. Чому Росія програє? Ну, я думаю, що це у неї заложено і от заложено на генному рівні. Ви подивіться на цей народ, що їм вухо не втащать, то вони і хавають все. Блін, як прикольно зараз тут, офігеть.
Води не бачили, чи що? Дідулю дав. Ви працюєте в медичному коледжі, так? Херсонський базовий медичний фаховий коледж Херсонської обласної ради. Таке в нас, да, довге дуже назва. І викладаєте фізику? Фізику, так. І зараз ще з цього року біофізику. Тому що викладач, який читав біофізику, пішов працювати в російський коледж, який відкрили в нашому закладі. Угу. І де він зараз? А оцього ми не знаємо. Ага. То ймовірно, десь. Можливо, втік. Поїхала, да, бо вони займалися тут ще фармацією, тобто аптеки, ліки, які привозили з Криму. Ну, наскільки я знаю, 100% ні, вони там всі сім'єю. Може, поїхали. Угу. Не бачила її ще. Серед вчителів багато колаборантів взагалі? Ой, зараз я вам скажу, 44 людини. Зі скількох? Ну, нас десь 300, може 350 з сумісниками-лікарями, які проводили у нас практичні заняття для дітей в поліклініках, в лікарнях. Були такі викладачі, які пішли працювати навіть в департамент здравоохранення. Як намагалися схиляти до співпраці? Ну, нас не змушували. Тобто, в нас була педрада, на якій запропонували всім, хто хоче лишитися працювати в коледжі, в цьому російському, так, щоб пішли, писали заяву. Ну, хто не писав заяви, нас просто потім в коледж не пускали. Угу. І все. Угу. Тобто, треба було піти до директора, спитати дозволу, а потім вже повернутися, ну, там, забрати якісь свої речі. І освітній процес, він почався? Він якось вівся? Да, вони з 1 вересня почали працювати, набрали, наскільки я знаю, дітей, перший курс, медсестри, фельдшери, потім були зуботехнічні в нас спеціальності. Якою взагалі була освіта під час окупації? Багато дуже викладачів, так як не пішли, в них були проблеми. Тому було багато приїжджих або ті, хто, ну, зі школ, мабуть, ніхто не пішов, наскільки я знаю. Вони як? Вони намагалися насаджувати, зрозуміло, що своє бачення усього. Що відбувалося з книжками, з підручниками українськими? Наша завідувачка бібліотеки заховала всі українські книжки, щоб, не дай Боже, бо як показували, що її спалювали і все таке інше. Ну, зараз витягаємо, починаємо по новій. І вони пережили окупацію? Пережили окупацію, mm-hmm. Слава Богу, так. А як зустрічали наших? Ми з мамою ходили, там у нас є ще одне кафе, там теж заряджали телефони. Ми пішли, попили каву, йдемо додому, йде сусід і каже, а ви знаєте, що наше в місті? Я кажу, ні. Да. Я кажу, поки сама не побачу, от не повірю взагалі. От я йду через площу Свободи, а там вже на постаменті вже наш прапор, вже українські пісні грають. Я людина не сентиментальна. Я розривілася і зараз, вибачте. А потім вже в суботу, коли йшла, стояв грузинський легіон. Боже, такі хлопці, і всі ходять. Ой, та ви що? Не дай Боже, я тут бігала за нашими хлопцями, кому помідори, кому варення, кому ще щось. Вони кажуть, не треба. Кажу, беріть. Ми в суботу святкували. А в нас є сусіді літні. І коли ми іноді збиралися, окупація, окупація, життя є життя, в кого день народження, в кого ще щось. Ми там шашлики жарили, те що. От. І вони завжди не кричить, не кричить. А ми кажемо, можна кричати? Ні, кричить. Нормально. Наші в місті можна робити все, що завгодно. Серце радується. Жити хочеться, дихати. А людей, Боже, я ходила по Херсону. 8 місяців. Таке враження, що людей взагалі все, немає нікого. А зараз, от на площі, як веду, нічого собі. Машин, людей з'явилися взагалі величезна кількість. Так, так. Всі боялися навіть з дому вийти просто. Так, а хто ж ходили, знаєте, як отак. Угу. І пішов. Страшно було їздити, особливо останній час ці були В. Угу. Кадировці, господи, прости. Тепер взагалі, тепер добре.
чекаємо, щоб ще лівий берег наш звільнили і підірвали той Кримський міст зовсім. Зовсім, щоб вже нічого від нього не лишилося. І щоб в нашому Азовському морі нарешті не стало медуз, які там з'явилися після того мосту. А який відсоток дітей залишилося навчатися в українському коледжі? Ну, приблизно 80%, десь mm-hmm. так, да. Як написала одна наша викладач, що за тих дітей, які пішли навчатися до російського коледжу, можна казати погані слова? Можна. Потім, якщо що, вирішите. Якщо ми 20% падлюк відрахуємо, за те, які 80 зірок лишаться, розумієте? Зараз ми на фоні чуємо вибухи. Це така вже буденність, та життя, на яку навіть ніхто не звертає уваги. Взагалі. Не звертаємо уваги взагалі. Особливо під час окупації, знаєте, як було цікаво, коли працювали їхнє ПВО, і от воно бух, і всі стоять і чекають, коли буде, о, прилетіло, ура! По ним прилетіло, зараз теж це ж. Лячно, але що робити, життя є життя. Дивно, зараз не стріляють. Угу. В Україні. У мене і у Львові діти, і у Вінниці, і в Києві, і де тільки не є. Пишуть, кажу, ви де? Ми в підвалі. Ну, в підвалі, то і в підвалі. Головне, угу. що живі і здорові. Да. Так от. Чому Росія програє? А тому, що вона зв'язалася з Україною. З українцями зв'язувати не треба взагалі. От управ був якийсь там німецький чи хтось, якийсь там політик, який казав, Бісмарк, не пам'ятаю, умом Росію не понять. От їх взагалі не зрозумілось, серйозно. Угу. Коли була окупація, от вони ходили по місту, оте, що вони військові, ну... А коли прийшли наші, це ж, ну дивися, ну це ж хлопці, це ж воїни, це ж угу. козаки. Тому вони і програють. Що, поїхали? Нажимай кнопку. Їдемо сьогодні в Херсон перший раз. Цей прес-тур. Подивимося, що ми там побачимо. Все буде добре. Будь ласка, називайте ЗМІ. Хай. Croatian TV. Croatian TV. Але... Зробили невеличку зупинку тут неподалік від Покровського. Працюють сапери. Нам, до речі, представниця ДСНС в автобусі сказала, що зараз в Херсонській області працюють сапери взагалі з усієї України. Це найбільш замінована територія на сьогодні, яка була після 24 лютого. Слава Україні! Ой, героям слава, дітки, героям слава! Ви не уявляєте, як ми чекали! Як ми чекали! Я як побачила перший раз, зв'язку немає. У мене телефон такий старий, як я. Зв'язку немає, нічого немає, але з ринку йшла і побачила наших військових 4. Я перед ними впала навколішки, дитино. А вони такі гарні. Вони не в балаклавах, вони в нових костюмах і побриті. Ви знаєте, в мене дочка, вона завжди вірила, що Україна не покине Херсон. Слава Богу, дай Бог нашим військовим здоров'я, дай Бог усім українцям, хто чекав і вірив. Я не могла заспокоїтися, як він сказав, Путін сказав,
Це його словами я кажу. Він сказав, хто посіє вітер, пожнет бурю. Це Валдай. Він тепер, я думаю, має те, що має. Так, дитина? Звичайно. Дай Бог здоров'я. Дуже рада, дуже. Я як бачу військових, я, ви знаєте, не можу стриматися. Я стара людина, я прожила вік. Але в мене є внук. Плачу. На час визволення Херсонщини сусід мені подарував це дерево і сказав, щоб ми його посадили в честь визволення Херсона. Він буде називатися «Перемога». Отут вже починаю садити. Да, трошки наведу порядок на клумбі, бо до цього не було просто... Не хотілося нічого робити. Зараз хочу. Розкажіть, як наші заходили в місто, як люди реагували? Що... Я ридаю до сих пор. Сигналили, всі кричали, всі верещали. Ми теж. Це дуже, це не перевершено. Дякую нашим воїнам, це такі молодці, це наші ангели-охоронці. Не померкне України ні слава, ні воля, бо нас, браття українці, об'єднала доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, бо панують українці у своїй сторонці. І не треба нас лякати, вороги прокляті. Грузом 200 поїдете до своєї хати. Тобто, ну якось так, от, да, от у мене так. Так і буде, да. Ви молодець. Це мій сусід дід Яркаша дав. Я на... А воно на второму вже возить. Дід Яркаша! Дід Яркаша, він дав нам цвіток, кущик. Це буде перемога, кущ називається. У 1944 году освобожден 13 марта. А Херсон от ракета 11 на 2 дня солдати опередили. 13 і 13. Поняли, да? Да, листопада тільки, да. Листопада, вот это здорово. Ребята, еще один вопрос. У нас Херсон на базаре был Амельченко Григорий Николаевич. Он сейчас в Одессе. Он без рук. На колясь в условиях расистов собрал для армии Украины 600 тысяч гривен. Був в окупації з 24 лютого по 19 вересня. Ми підійшли до нього і поблагодарили. Ти герой України. І він заплакав. Ми його знаємо. Дякуємо. Дякую. Ми знаємо про нього, да, да. Дякуємо. Дядя Гриша. Да. Ми його бачили, да, його пісні, його бачили його. Ну, удачі, ребята. Дякую. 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 Слава Україні. Слава Україні. Слава. Героям слава. Героям слава. Добре. Зараз їдемо зустрічатися з управлінням поліції, з слідчими, які, власне, тут ведуть зараз кримінальні справи. Проти русні переважно. От і поспілкуємося, дізнаємося, що і як зараз тут відбувається. Купили в магазині вафлі за Спартак. Вафлі з какао. 100 гривень, між іншим. Може, рублів було все-таки? Так, да. Просто рублів в нас не було. Ізготовитель СП ОАО «Спартак. Республіка Білорусь». Город Гомель. Вулиця Совєтська, 63. Виготовлено 15 серпня 2022 року. Супер свіжі. От. Ну, не продалось. Вовремя. Там
Ми зараз знаходимося на вулиці Теплоенергетиків 3. Це приміщення ізолятору тимчасового утримання. Угу. І фактично воно виконувало функцію катівні. Катівні і утримання громадян. А яким чином росіяни вибирали ці місця? Тобто, ну, тут вже зрозуміло. Угу. Ну, фактично, це готове місце для того, щоб людей тримати. Це все-таки ізолятор тимчасового тримання. Тут утримувались ймовірні злочинці, ті люди, які підозрювались у вчиненні злочинів. Відповідно, була певна інфраструктура для цього. Ну, а як уже вони його використовували, це інше питання, тому що камери були переповнені, людей фактично неналежним чином годували, катували різними способами, тому це вже інше питання. Угу. В Херсоні наразі зафіксовано 4 місця катування, і от зараз ми з вами перебуваємо в одному з них. Це кімнати, де фактично проживали російські військові. Угу. Різні були роди військ, вони періодично мінялися, були ротації, тому багато хто пройшов через ці приміщення, скажімо так. Це вони зачистили тут все? Ну, бо ми... Якщо це можна назвати зачищенням, ми просто були ця кімната цікава. В Ізюмі, в Балаклії, там жесть відбувається. Ну, тут також жесть була. Слава воїнам РФ, зетки. Казачки, ділаємо демона із любого петушара. Це сліди крові, правильно? Схоже на кроплі. Mm-hmm. Ну, от в цій кімнаті безпосередньо проводились катування, і от тут є ознаки відповідні. По-перше, на стінах сліди від кийків. На цьому столі стояв такий польовий телефон, динамо-машина така своєрідна, до якого були під'єднані дроти. Дроти під'єднували до полонених, до тіла, до різних частин, в тому числі до геніталій, і пропускали струм через тіло, таким чином катували. Тобто били струмом, заливали воду, угу, одягали протигази, перекривали доступ повітря. Катування були різноманітні, і це те, що все за словами тих, хто це пережив. Тут розбиті решітки, хтось намагався звідси тікати, чи... Ну, я думаю, втекти звідси було неможливо. Угу. Навряд чи хтось би наважився. Тим паче після тортур, коли люди не могли толком ходити і дихати, навіть не то, що тікати. Угу. Що там написано? Самаєць? Ми ж сатаністи, не вони. Так вони ж там герб України намалювали всередині. Бачите? Ні. Може вони так бачать, як правильно. А там з того боку вон кримсько-татарський символ, типу. Значит, я сидел в Донбе здесь, а они что-то делали манипуляции с телефоном там. Вот тут, так? Да. Пытали даже, я слышал, что пытали где-то напротив. Я был справа, наверное, да, я был в финале, а Чека пытали здесь. И были очень слышны крики женские. Вот это помещение называется у них финал. Ага. Вот я здесь сидел, он мог зайти. С другой стороны нет, значит, они меня посадили на край, а он сел с той стороны и со мной разговаривал. Скотч был у меня намотан на глаза, поэтому я ничего не видел. Она кричала очень сильно, и это было тоже долго, где-то больше 10 минут. Mm-hmm. В целом работа была одновременно с рядом людей, и как бы крики, они не прекращались ни днем, ни ночью. То есть это было бесконечно. Женские и мужские. Де ви утримувалися? Я утримувався на другому поверху. 11-та камера. От моя камера. Тут завжди була не менш, ніж сім осіб. У кожного була своя бутилка, з якої можна було пити воду. Вода була технічна, яку ми набирали з крана. Uh-huh. Світла було весь день і всю ніч. Тут було два ярусні ліжки, інші спали, три особи спали на полу. Угу. Ви якось мінялися? Чи... Ні. Ті, хто вже спав на якомусь місці, там і залишався. Якщо місце освобождалось, то по доброї волі, якщо похилила віку людина, йому можна було уступити місце. Як вас сюди везли? Везли ви автомобілі. Рено, бусики з намотаними скотчем на глаза і за
кручені руками з тяжкими. Теж вони вирішували якісь свої особисті питання, їздили по городу, щось там купляли і потім сюди привезли. Вони теж намагались так зробити, тобто вони петляли по місту? Вони вирішували просто свої питання, я так розумію. Коли сюди приїхали, я казав, що відразу було таке жорстке насилля, били по голові, в затилочну область, били головою об стіну, потім посиділи в пінал, де я сидів, а чув, як питають, знущаються над дівчинкою, яку взяли в місті разом зі мною. А як вас взяли? Біля дому. Так сталося, що будинок був вражений ракетами, в якому ми жили. Ми підійшли до нього побачити, цілі чи не цілі наші вікна, квартири. І було у них рятування на мене, тому що я вдень, в ніч, коли був ракетний удар, не ночував. І цього було достатньо для того, щоб мене затримати. Якщо хтось відкривав віконце тільки на дворі, треба було ніч це чи день, треба було вставати, руки за спиною, дивитися в вікно. Якщо заходили в камеру, треба було кричати «Слава Путіну», «Слава Росії», «Слава Путіну», «Слава Шойгу». Практично кожного дня приходили працівники з електрошокером і вимагали співати гімн. Співати сумісно, співати окремо по строкам. Якщо хтось запинався, він повинен був стати спиною, йому надавався удар шокером в шею. Удар був такої потужності, що чоловік падав обличчям до полу. Потім вставав, це могло продовжитися декілька разів. Ввечері вони могли створити концерт. Вимагали, ну з моєї камери такого не було, а з іншої вимагали співати пісні, які їм подобаються. Господа офіцери та інші там давали, що треба вивчити, щоб ввечері прийти. І треба було аплодувати. Якщо якась камера не аплодувала, то вони могли прийти і наказати всю камеру фізично чи інше. Могли просто, якщо хтось дивився, коли вони зайшли в камеру для роздачі пищі, могли завдати ударів по голові. А як вчили цей гімн? Ну, тобто їм треба було вивчити, от, затримали ввечері, вночі, на ранок треба було його знати. Якщо його не знаєш, наказували того, хто не знає, потім могли наказати всю камеру, заборонити прийом передач. Приносили передачі, ваші рідні знали, що ви там? Приносили передачі вторник і четвер, якщо рідні знали, і якщо були рідні. Тобто це я після того, як мене випустили, то був мій обов'язок носити передачу. Тим, хто тут залишався, тому що здесь мало чого взагалі залишалось цим людям. Мене найбільше шокувало ці історії про концерти, тому що в інших містах, де мене знімали, можливо, ми не ставили питання такі, бо ми не знали, що таке могло відбуватися, в принципі. Але це вперше, де ми про таке почули, що люди, що їх примушували хлопати, і типу, ці військові давали концерти і співали свої улюблені пісні, і примушували ув'язнених їх співати. Ну, це просто капець. І ця камера, де просто вся камера розписана текстами пісень, просто жесть, насправді. Ну, от. Звісно ж, там є Лермонтов. От. Та й таке. Просто жесть. З усіх деокупованих територіях, на яких ми знімали,
Херсон був найбільше під окупацією, і вони там намагались їм, це мені здається, частково вдалося навіть встановити якісь свої порядки руського миру. І тут, зі спілкування з нашими героями, з тим, що ми бачили в тих самих катівнях і т.т., дуже чітко прослідковується цей імперський наратив російської культури, про який всі вже багато кажуть, що Пушкін і Лермонтов – це насправді теж окупанти, і коли в катівнях на стінах написано, треба було завчити вірші Лермонтова, ну, це… Знаєш, типу, є люди, які топлять за те, щоб лишити в шкільній програмі Лермонтова, того самого Лермонтова, чиї вірші написані на стінах катівні, і, ну, це взагалі… Після цього немає місця в шкільних програмах і взагалі, типу, російським поетам. Русські мене затримали та катували 54 доби за мою проукраїнську позицію. Чим ви займалися до початку повномасштабного вторгнення? До початку повномасштабного вторгнення я займався виготовленням меблів, був волонтером, депутатом та працював в громадській раді. 24 февраля моя мамця, ну я чув якісь чи то вибухи, чи що, я не зрозумів, що це десь було о 6 ранку. Потім зайшла моя матуся, тримає в руці телефон, плаче та каже, що почалась війна. Ну і ми встали, думали, що робити, та треба набирати воду, що ще робити, та їхати запасатися продуктами. Ну продуктами я запасся ще 20 лютого. Тому що я вже розумів, що щось буде. Це коли вони визнали ЛНР та ДНР. І що далі? Як розгортались події? Ну, фактично почалися мітинги в Херсоні. Мітинги почалися з березня місяця. Після того, десь 2 чи 1 березня, після того, як вони зайшли в місто. Спочатку вони були в області. І в Херсоні не дуже розуміли, що це таке. Там збиралась тероборона. Всі там крутили коктейлі, це був мейнстрім якийсь. Але ці коктейлі, вони фактично так і не були використані? Ні, не були. Ну, це хлопці просто не розуміли, що це регулярна армія, і коктейлі проти них неефективні. Угу. І перший тиждень я розумів, що може бути там якісь зіткнення, і сидів вдома, не виходив нікуди. Потім вже, коли все вияснилось, почались мітинги. Руські не знали, що робити, вони були просто в шоці. Вони к такому супротиву не звикли, так як в Росії, там поодинокі мітинги, там, і то їх пакують. А тут вийшло півміста, та почали на них ходити, вони стріляли в повітря, але наші люди не боялися, і все заодно на них йшли. Там хлопці втикали прапор в БТР, ця світлина весь світ облітала. Мені дзвонить подруга моя, пані Ірина Дерев'янка, і каже, давай треба щось робити, давай гуманітарний штаб робити, їжа вже закінчилась за тиждень в місті. Я вспомнив, у мене є товариш Дмитро Диновський, він, до речі, зараз захищає наші рубежі, я так розумію, вже на Донбасі. І він був фермером, в нього було там 100 тонн картоплі. Угу. Вона була трохи підпорчена, я йому телефоную, кажу, Дмитро, люди голодають, треба ж тобі картоплю давай роздавати, бо в місто не виїжджає, не заїжджає ніяка автівка. І він віддав мені цю картоплю, ми почали цю картоплю вивозити по райрадам, роздавати, я почав стрімити, всі мені почали писати, можна у вас взяти картоплю, ми почали роздавати цю картоплю, і попутно ми пішли. В мерію мені віддали 23-ю школу,
під гуманітарний штаб. Марія на той момент ще була нормальною, так? Ще була нормальною, так. І ми почали там потрохи годувати людей. Підприємці привозили нам продукти, і ми готували, і зараз годуємо вже для військових. Якось називається ця ініціатива? Чи ніяк. Просто ми називалися «Стеклотара», так як ми знаходились на «Стеклотарі». Ну і зараз працюємо, і зараз туди приїжджає гуманітарна допомога. Нам дали «Старлінка», ми там поставили з генератором. І так от працюємо. Звідки взялися Стрімоусов і Сальдо? Стрімоусов, він сам уроженець Донбаса. Я якось там переїхав в Генічеськ, там був. Там він був рибінспектором, щось там проворувався. Став потім сироїдом, родновером, от це от все. Проводив руські пробіжки у нас в місті з флагами. Поїхав в Латинську Америку, мандрував на мотоциклі. І там чи його комари покусали, оці, от що вони розповідають, чи що. І в нього, я так зрозумів, кукуга зовсім з'їхала. І він почав там бігати в 14-му році, щось там розповідати, що я людина президента з портретом Януковича. І потім він ходив з поліцією і з СБУшниками працював. В 22-му році він теж він їздив до Криму, до Китаю, і там з кураторами зустрічався. Mm-hmm. Ну, це ми вже потім дізналися. І зараз перші два тижні він з русскими ніяк не контактував, але це я зрозумів по його стрімах. І потім вже я так на 9 мая його, ну я так зрозумів, що їх Сальдо, вони розводили русських на бабки, казали, що тут руський мір, сосали з них гроші, а потім, коли руські прийшли, тут нету такого. Mm-hmm. Mm-hmm. І вони їх заставили це стати колаборантами. А так вони, я думаю, не дуже вважали. Бо спочатку Сальдо кричав, що мене заставили, там ДТП, морозились. Mm-hmm. А потім вони стали явними колаборантами. Який, можливо, там, сьогодні ми маємо винести з цього урок? Чи, ну, чи є відчуття, що херсонці якось переоцінили цей досвід? Є, але не всі. Треба отакий гнит одразу, як Стрімоусов, Сальдо, і не уші не розвішувати. Треба, щоб активні громадяни гуртувалися, як Катя писала, що усі граждані активні потрібні гуртуватися. Угу. І мочити їх. Тому що, от бачите, за цими всіми стихами, пам'ятниками, Леніну, Пушкіну, потім приходить русський танк. Як потім розгорталася ваша історія? Як вас взяли в полон? У 2014 році, там якийсь місяць чи півтора був в правому секторі, і я побачив, що почали приходити до хлопців, хто був в правому секторі. Перші два тижні я переховувався, дивлюсь, що вже в них затримки закінчились, повернувся додому, мене ніхто не чіпав. А потім до мене постукали, зробили обшук, вийняли в мене два ноутбуки, жорсткий диск, флешки. І, до речі, коли робили обшук, то там у мене був чохол на телефоні, хто замовив Катю Гандзюк, вони один ФСБшник, я другому показав, той Маша, типу, побачив. Все, вдягайся, поїхали. Мати каже, а коли ви... Ну, побалакаємо та повернеться. І повернувся через 54 доби. Особисто ви якось, ну, що ви можете порадити людям, які зараз, можливо, виходять з полону або повертаються з катівень? Що треба робити? Звертатися по якусь психологічну підтримку? Треба звертатися, вітамінки, звертатися по допомогу та більше спати. Угу. Відновлюватися. Я відновлювався десь 2 місяці. Угу. І зараз я працюю з психологом. Як ви вважаєте, що буде з Херсоном далі? З області? З самим містом. Область ще не вся деокупована. Угу. Ну, я думаю, що ще пару тижнів, та вони відтиснять їх. Тому, мабуть, я думаю, що і Крим ми візьмемо десь до літа слідущого. Зараз вони відтиснять, а в Херсон всі повернуться.
Коли буде відтіснено. Наскільки важливий цей лівий берег для міста, для Херсону? Ну, фактично, на лівому березі вже не дуже Херсон, та? Там Олешки, Голопристань. Херсона немає. Та, але... Ну, це все наші люди, і потрібно їх визволювати. Але люди дуже часто кажуть, лівий берег Херсона, наче це частина міста. Ну, так, да, так. Да. Ну, важливо, це наші люди, потрібно їх звільняти, ми їх не кинемо. І хлопці за це віддають своє життя. Чому Росія програє? Тому що ми вільні, і народ та сильний. Це дух козаків в нас живе. Дякую. З нами погодиться поспілкуватись представник партизанського інформаційного руху «Жовта стрічка» під псевдо Тарас. От, Тарас нам розкаже сьогодні, як це все зароджувалось в місті, як це працювало і що учасникам цього руху вдалося зробити за весь цей час. Все почалося з 25 квітня. Ми запустили мітинг про те, що 27 квітня будемо влаштовувати мітинг на біля ОДА проти ХНР. Ми закликали людей приходити з плакатами, з листівками, з жовтими стрічками. І нам вийшло організувати мітинг на 500 чоловік. Цей мітинг був жорстоко розігнаний ФСБшниками, розгвардійцями. Це відео було в мережі, коли людей розстрілювали, да. Прям жахливо. Ну, теж розстрілювали, вони просто кидали світлошумовими гранатами. Там їх розганяли розгвардійці, ФСБшники, військова поліція РФ і так далі. Якщо брати в інформаційному плані, то ми дуже сильно підняли тему Херсону. Ми показали звірства окупантів. І я абсолютно впевнений в тому, що ми не дали їм швидко провести референдум. Наш рух набув дуже-дуже великого резонансу саме в Херсоні. Ми закликали людей вішати жовті стрічки, малювати жовті стрічки. І це бісило окупантів. Ми надсилали листівки людям нашим, які знаходяться саме тут. Ось, наприклад, що? Наші ще листівки проти паспортизації. Летить щось? Все окей, не в нас. Не. Ось, будь ласка. Чому саме жовта стрічка? Один з кольорів нашого національного прапору, він, знаєте, має таку якусь класну енергетику жовтий, і його простіше наносити. Я перепрошую, а ви щось чули про жовту стрічку? Так. А що ви саме чули? Це партизани наші в Херсоні. А ви з Херсона, так? Так, ми тут були всі ці 9 місяців, ми провели в Херсоні і трималися, і дуже чекали на наше ЗСУ, на звільнення, дуже раді. Круто, круто. Дуже. І нехай ми будемо без світла, без води, без тепла, але ми будемо вільні. І дуже дякуємо нашим захисникам. Дякую вам за спротив. Бачите, от ефект. Люди знають про нас, і це прекрасно. До 3000 людей у нас точно є по всій тимчасово окупованій території України. Ну от, скажу вам чесно, от ми бачили жіночку з вами, да? Так. І таких от жіночок, які теж долучались, які вночі щось клеїли, вішали жовті стрічки, малювали там графіті ЗСУ, їх дуже багато. І ми поки не знаємо, от яка нас реальна точна кількість. Бо я припускаю, що нас більше, ніж 3000. Є багато активістів, які там не можуть скинути там результат своєї роботи і просто працюють. І ми вже дізнаємось по факту. От, будь ласка, теж. Біля міської ради Херсона. Прямо жовта стрічка. Я сподіваюся, що містер Стрімоусов з Херсонської ОДА прогулювався, там сальдо, бачили жовті стрічки. Ви що чули про жовту стрічку? От, ну, я про... на остановці бачила, утром їхала в транспорті і поприв'язували жовті стрічки. І вранці видно, що хтось вночі працював. Це вам якось допомагало, підтримувало? А я вже, значить, наші десь близько.
І ми вірили, що прийдуть наші. А, і так коли наші вішали, на вулицях, на стовбах, ми зараз почувствовали, що таке воля і свобода. Ми ходимо свободно по місту. 8 місяців бути в окупації, от як в цих віжових рукавицях, ми ходили і боялись, правда? Ну скажіть. Ходили вниз, дивились, щоб не побачити. Я от тільки зараз розказувала, що банально, извините, такое, у мене кроссовки, да? Чорно-жовтим. Так я це жовта, як де? Я закрашувала. Та ви були партизанкою. Зараз бачите, скільки флажків повісили українських. Мотали, знаходили, попрятали і повісили. А коли прийшли ці освободителі русські... Освободителі, від всього освободили. Освободителі ми прив'язували всі на машини білі ці тряпки, щоб не розстріляли. Да. Люди, от всі, у кого машини, білі ленточки вони цепляють. Вони вже були тряпки. Аж грязні стали. Оце русський мір. Грязна біла тряпка. І всі ждали, тільки ну і прапор Росії теж. Так. Грязна тряпка. Слухають, люди говорили, от вони бачили жовту стрічку, для них це була якась надія. От, як ти зреагував, коли почув трек «Паліндрома» «Мій Херсон», який ми зробили? Круто, це офігенно. Мені дуже сподобалось, що він показав Херсон таким, яким він є. І в цьому кліпі є свобода. А свобода — це така теж національна ідея українців. І він не показав там шароварщину, як нам намагаються нав'язати оце от вишиванка. Це не наша є. На мою думку, це не наша національна ідея. От наша національна ідея — це свобода і перемога. Ви насправді дуже старались, щоб це відео було таким щемким для людей з Херсону. Ми навіть робили зідзвони там з місцевими експертами. Ми одразу запостили. Так, круто. Слухай, а цей портрет Залужного, це чия робота? Не знаю, до речі, це дуже круто. Я відразу не зрозумів, що таке, чи це Залужний, думав, що це Грушевський. Реально. І з нами Бог і отаман Залужний, це дуже круто. Друзі, ми зустрілися з Іваном. Іван теж один із засновників руху «Жовта стрічка». От, і, власне, це герої нашої історії. Скажи, куди ми зараз приїхали і чому? Ми за адресою Кулика 128. 129. Дякую. В даному будинку проживав Кирило Стримоусов. За даними наших активістів і місцевих, квартира 48. В планах намалювати велику жовту стрічку при вході, щоб і місцевим вона нагадувала, щоб лякало Кирила, і колаборантам, які ще залишились тут, що їх не став. Так і буде. До роботи. Друзі, ми не можемо знімати в форматі наших звичних історій, тому що те, що роблять хлопці, це дійсно важливо і небезпечна для них є публічність. Велика радість, що вони погодились з нами поговорити, тому вибачте за те, що деякі кадри можуть бути зі спини, це не так естетично, от, але зате це більше безпечно для хлопців. Обережно там бордюр. Дуже класно сьогодні познімали в Херсоні. Ми встигли майже все, що ми планували. І останні декілька героїв нам доволі багато розповіли про опір. Те, власне, на чому ми фокусуємося і про що ми в першу чергу хочемо розповідати. Тому що історії деокупації — це історії про те, як люди героїчно в окупації чинили опір і наближали нашу перемогу, і наближали деокупацію всіх територій, включно
з Кримом, який згодом буде деокупований і в який ми обов'язково поїдемо також знімати деокупацію. От. І, власне, в нас було кілька теж розмов, які або ми не зможемо все показати, або був один герой, який повністю відмовився. Ми з ним дуже класно поговорили, але, на жаль, не зможемо цього передати поки що в цій серії, тому що там було про те, як вбивали колаборантів. От. І, як ми знаємо з новин, в Херсоні їх вбивали регулярно, над цим працювали дуже хороші люди, херсонці, за що ми їм страшенно вдячні. І сподіваємося, що ті, хто нас зараз, можливо, дивляться в Криму, щось подумають і зроблять своїми колаборантами. Це наблизить нашу перемогу. Ми знімали історію про Херсон двома командами. Спочатку їздила Каріна, продюсерка, і знімала частину цієї історії. Сьогодні в нас був дуже насичений, цікавий день. Ми вперше побували в Херсоні після його звільнення з окупації. І хоч день був такий, що ми втомлені, але якось такі дуже приємні відчуття, особисто в мене всередині. Якась така тиха радість і спокій, тому що насправді те, що ми побачили, це було неймовірно. Люди, ми проїжджали по вулицях, і люди просто махали у вікна нашим автобусам, водії їм ще трошки сигналили, люди розгортали прапори. Мене ще вразила історія, ми зайшли в один з дворів, і там жіночка садила дерево, яке саджанець їй подарував сусід і сказав, посади в дворі нашу перемогу, от, хай росте. Сусід подарував можжевільник і сказав, на честь такого собиття посадіть дерево. Все це робилось такими щирими, і майже всі плакали, і чоловіки, і жінки, і це було настільки щиро. Ми вже дознімали. Каріна з командою були на початку, ми так розділилися, от, але фактично ми зробили таку велику серію про Херсон, про різноманітність цього опору, тому що опір в Херсоні був справді потужним. От, і я думаю, що це буде дуже хороший випуск в результаті. Якщо вам подобається те, що ми робимо, можете підтримати нас на Патреоні, підписатись, обов'язково написати коментар до цього відео, тому що це допоможе йому просуватися на Ютубі. Всім па-па!